До Одеси прибув справжній дипломатичний десант на чолі зі спецпредставником Держдепартаменту США Куртом Волкером. У центрі уваги був корабель «Дональд Кук», що напередодні пришвартувався в Одеському порту. На зустріч приїхав і Петро Порошенко. Які питання обговорювали, про це у наступному матеріалі. Есмінець «Дональд Кук» може виконувати весь спектр морських операцій. На борту потужне озброєння, гармата калібром 127 мм, протикорабельна система «Гарпун», пускові установки для ракет типу «Томагавк» з дальністю польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Взагалі ми можемо перевозити до 96 ракет. Це ракети для ураження цілей на землі, для перехоплення балістичних ракет у космосі. Сьогодні до Одеси прибули дипломати зі Сполучених Штатів та Євросоюзу. Говорили, зокрема, про події у Керченській протоці у листопаді минулого року. Спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер закликав Росію негайно звільнити з полону українських моряків. Хочу зазначити, що перебування тут корабля не має на меті кинути виклик російській стороні. Мова не йде про якусь американсько-російську конфронтацію. Цей корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані на забезпечення безпеки і стабільності у наших партнерів у Чорному морі. Представник ЄС своєю чергою зазначив, згідно з міжнародними угодами, Україна має беззаперечно право відправляти свої кораблі до портів Азовського моря саме через Керченську протоку. І в цьому питанні Брюссель на боці Києва. Наразі Україна є партнером номер один Європейського Союзу в світі. Ми хочемо, аби в цій частині світу свобода судноплавства та навігації поважалася, а цей американський корабель саме й демонструє можливість такої поваги. З дипломатами на борту Дональда Кука зустрівся Петро Порошенко. Президент подякував партнерам за підтримку. Ми вважаємо, що це яскрава демонстрація нашої унікальної співпраці між Києвом і Вашингтоном. Ми дякуємо нашого надійного союзника. Ми саме під таким кутом сприймаємо розвиток нашої співпраці, в тому числі і в оборонній сфері. Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Зміцнювати оборонну інфраструктуру Україні потрібно не лише на Азовському, а й на Чорноморському узбережжі, зазначив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Сьогоднішній візит має надати нам поштовх для побудови інфраструктури безпеки. Ми маємо чітко контролювати і маємо бути здатними захистити всю нашу лінію. Уже завтра есмінець «Дональд Кук» покине порт Одеси, але ненадовго. За попередніми даними, він візьме участь у міжнародних навчаннях «Сібриз-2019». Маневри відбудуться у Чорному морі на початку липня. Андрій Анастасов, Ігор Миханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.